Слова підтримки і увага. У Криму запрацювала громадська ініціатива «Народні гості». До родин політв'язнів приходять небайдужі кримські татари та мусульмани Криму. Така ініціатива – можливість підтримати родини кримських татар, які стали жертвами репресивної машини в окупованому Криму. Лише після останньої масової облави 27 березня без годувальників залишилися 23 родини, 56 дітей без батьків. Останній тиждень для родини затриманого 27 березня Фархода Базарова був непростим. І навіть важко уявити, наскільки. Батько 4 дітей, Фарход Базаров – активіст Кримської солідарності. Він не стояв осторонь реалій окупованого Криму і допомагав родинам політв'язнів. А тепер підтримки потребує його родина. Фатіма Янікова, дружина Фархода Базарова, зізнається, для її родини підтримка кримсько-татарської спільноти неабияк потрібна. Адже 27 березня за надуманими обвинуваченнями окупанти загратували одразу 3 чоловіків з її родини. Рідного брата, також активіста Кримської солідарності Асана Янікова та брата її чоловіка Аліма Карімова. После ареста мужа Фархода наш дом полон гостей. Приезжают знакомые и совершенно незнакомые люди. Наши соотечественники не оставляют нас одних наедине с нашим испытанием. Аллах разолсын джимат. Чок сағылмыз. А це уже народні гості прийшли підтримати батьків громадського журналіста, а нині політв'язня Ремзі Бекірова. Люди переконані, Ремзі постраждав за те, що знімав і показував правду про безчинства окупантів в Криму. Сегодня навестили родители Ремзи Бекирова. Альхамдулилля, они гордятся своим сыном и понимают, что их сына посадили только потому, что он помогал семьям, политзаключенным и детям-сиротам, у которых забрали благородных отцов. Ініціативі «Народні гості» лише 4 дні, а вона вже набрала популярності. За словами адвоката Еміля Курбедінова, нині неабияк важливо підтримати співвітчизників, випити з ними хоча б чашку чаю і сказати теплі слова тим, хто їх потребує. І для цього не потрібно витрачати багато часу. Такой способ поддержки, соотечественников. Я лично там брал свою маму, супругу, и мы объезжали эти семьи. Достаточно 20 минут, чтобы сказати слова каких-то підтримки. Заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров, який на собі відчув усю красу тюремного перебування, каже, для бранців будь-яка підтримка має велике значення. Це не дає зламатися, а лише додає сил. Дуже необхідно показувати, що народу не безразлично, що народ підтримує тих, хто попав в конкретну біду. И я по себе помню, у меня не было, я был под подпиской о невыезде, то есть я не в тюрьме сидел, а был дома. И когда люди приходили, это давало очень сильную подпитку. Коли вам важко, тяжко, і коли ви відчуваєте, що світ перекинувся, ви залишилися з 5-6 дітьми неповнолітніми, у вас забрали чоловіка або близьку людину, і до вас, якщо ніхто не прийде, то це ж можна з ума зійти. Це величезна підтримка один одного. Кримські татари завжди цим сильні. За кілька днів від того, як стартувала громадська ініціатива «Народні гості», кримські татари вже відвідали з десяток родин політв'язнів, затриманих російськими силовиками 27 березня. Однак підтримка нині потрібна і самим затриманим. Тому кримські активісти закликають писати листи у СІЗО. Вікторія Блязова, Вікторія Бойко, Заман, АТР.